то зараз заторгую. Я спеціаліст по святах. А вода, аніматор, і якщо треба, і староста. Зараз Сара моя вам так гарно заспіхає, таку милу пісню про кохання має. А потім можна відриватись, дискотеку влаштувати. Що ти можеш баламути? Святе смієшся, ти не плутай. Не для цього нині свято, щоб лиш тіло догоджати. Душу Богу слід відкрити, в серцях ясенка зробити. Ось для нас ішов спасити, наших гріхів відкупити. Остаточно.